в ефірі, і ми готові розповісти про останні новини шоу-бізу. Новин у нас чимало, тож сідайте зручніше. А я не втомлююсь представляти вам Юрія Третяка, який у нашій програмі відповідає за гумор та стьоп. А мені, як завжди, приємно, що поруч зі мною Вікторія Батуї. Поїхали! Сьогодні у M1 News ви побачите... Кто вдягатиме оторваль на Євробачення? Они приехали сюда толпой, завалились, сожрали у меня все. Чим Солоха, Біг Бос та Воржева дивуватимуть у нових кліпах? І булочку, і одну, і другу, і третю, все показувала. Та як Лобода підкорювала Мінськ? Дальше я хочу тільки стадіони. Спочатку шоу-бізнес здивувався тому факту, що на Євробаченні країну представлятиме оторваль. Потім шоком був вибір ведучих. А зараз настав час дивуватися дизайнерам. Думаєте, що вдягати оторваль на Євробачення буде хтось з іменитих модельєрів? А от і ні. Вибір Жені Галича впав на молодий бренд «Комашня». Що саме вдягне оторваль на конкурс у Києві, дізнавалась Оля Цибульська. В народі кажуть, хто жінку роздіває, тот її і танцює. В Україні кажуть, хто одягає оторвальда, той бренд «Комашня». Ми у них в шоурум. Привіт вам! Мене зустрічає Маргарита і Макс. Привіт! Дизайнери збираються за бокалом просеко і думають, якого дідька оторвальда на конкурс буде одягати саме ваш бренд, а не хтось інший. Як ви отримали цей тендер? Я навіть не знаю. Мені позвонили ребята, сказали, слухай, чувак, хочеш займатися? Я говорю, ну давай попробуй. Ви тепер з'являєтесь на світських тусовках, на зйомках дуже часто. А чого ви так піарите один одного, чи для чого? Как-то це навіть не робота, і це навіть не піар. Це просто взаємне творчество. Що просив оторвальд? Галич, перед тим, коли ви починали розробляти його костюм, закрити пацьок, чи навпаки відкрити якусь сексуальну частину його тіла? Чуваки сказали одразу, нам потрібно, щоб були відкриті руки, тому що вони всі забиті в татухах, а ноги потрібно прикрити, тому що вони худі. Вам дали відні, так? Там відкриті руки. І з чого все починається? Вони приїхали сюди толпою, завалились, сожрали у мене все, з холодильника, з усього. Я такий, о, крутое знакомство, в принципі. Вони такі, чувак, ну дай послухати музику хоч, щоб чоловік розумів, що ми будемо робити. У мене нет. Ні у кого нет. Короче, там или з інтернету, или где-то здерли, і дали мені там полминути послухати. Я говорю, ну окей. Ви не можете, не маєте права поки що говорити про те, в чому вийде оторваль на сцену Євробачення. Чи можете привідкрити завісу? Я би хотів їх в якісь костюми в крутих таких горохах больших одіти. І ще ми говорили баклажанові лосини з блеском і зелені маєчки в пайетках. Якось на студії я зустрічала тебе, ми так в куточку бачила, ти сидів разом із своїм сином, дуже стильно модно одягнений чувак. Я дуже люблю family look такое, щоб у моєго сина було приблизно таке ж, як і у мене, і, в принципі, ми не паримося там. У оторвальда на Євробаченні може бути поповнення. Чи придумали ви вже якийсь дизайнерський подарунок для них? Спасибо за ідею. Можете подумати, можете сказати, хто з українських селебриті, кого ви вважаєте найстильнішим чи найстильнішим? Вот же она! Чула. Нещодавно у нас в Києві, в столиці, відбулася дуже пафосна медійна подія. Ми зібрали луки ці зіркові, правда, без голови, і просимо прокоментувати вас, їхні наряди. Давай, Макс, мочи. Что же это было? Ну, такое, как у моей бабушки, в принципе, платье. Нет, прикольное, яркое. Я бы, наверное, одел бы такое. Оля Полякова. Мы дизайнеры, не критики. Я бы сделала по-другому. Наступная сукня. Да не люблю я по платьям ничего говорить. Показали бы черные кожаные комбинезоны. Нет, или там, косухи. Да, приоткрыты ножки, все как бы прикольно. Психанула себе, одела юбку со шлейками и подтяжки такие. Если честно, я как будто бы на второй примерке этого платья. Я хочу сказать, вырез чуть-чуть острее и глубже, талию чуть выше. Маша Супко, вот тебе ответочка. Ты на M1 Music Awards пытала, что это за сукня на мне? Так вот, что это за сукня на тебе, Маша? Стильное платье я бы, возможно, чуть-чуть тяную ткань бы взяла. Шикарный цвет туфель советую своим девчонкам. На плечах такие вырезы, очень круто. Так от, ми визначились. Найстильнішою на червоній дорожці була я їм не платила гроші і не провозила цукерки. Комашня в тренді. Комашня в тренді. Комашня і цибуля, мені здається, прекрасний український салат.
Нарешті можна із впевненістю сказати, що український шоу-бізнес виходить із зимової сплячки. І взагалі життя наших артистів дуже циклічне. Відіграли новорічні корпоративи, відпочили на зароблені гроші десь на екзотичних островах, повернулися і на кошти, що залишились, знімають нові кліпи. І все це для того, щоб забезпечити собі концерти на курортний період. Ага, заробити грошей там, зняти ще один кліп, щоб запрошували на новорічні корпоративи. І так по колу. Отже, цього тижня над новими відеороботами працювали одразу кілька артистів. Тож Мілі Єремєвій довелось добряче побігати, аби підготувати наступний сюжет. Артисты после зимней спячки возвращаются к работе. Кто-то лихорадочно отбрасывает лишние килограммы, а некоторые уже даже начали снимать новые видеоклипы. Молодцы. Муа. Бубочки. Мой коллега Биг Босс не мелочится. Если снимать клип, то дорого-богато. И Йорк, и обезьяна, и женщины в кадре, и костюмы в золоте. Ну и, конечно же, вся зарплата телеведущих М1 за последний месяц. Биг Босс, ты теперь мажор, я так понимаю, окончательно. Хорошо, окончательно. Я завжди был мажором окончательно. А как ты смотришь на мир сквозь эти очки золотые? Дуже тяжко. Я практично нічого не бачу. Мене тако за руку водять по павільйону. А що буде в кліпі? В кліпі будуть і мулатки, і животні. Ну, не мулатки животні, а мулатки і животні. Хто це у нас? Мавпочка, да? Мавпочка, обезьянка, чи як правильно? Мавпочка, да? Ти зараз о жінках чи о животних? Ні, я зараз о животних. І я тобі сказав, що одна дівчинка, яка знімається у мене в кліпі, вона каже, що її сестра оця. Як їх звуть? Як ви познайомились? Чому ти іменно їх пригласив на зйомки, а не мене? Оце Йорк, це той Йорк, який знімався у мене в першому кліпі. Йорк, от він прийшов і знімається в другому. Беременний, він буквально через тиждень буде рожати. Слава Богу, що Йорк не родив в мене на колінах. Буде дуже смішно. А на расчет обезьянки чи тебе, ми дуже довго вагалися, але взяли обезьянку. Тому не ображайся на мене. По бюджету вона все-таки обошлась дешевле. Дешевше нам обезьяночка плюс чинки. Я тобі обіцяю, що я на другий кліп візьму тебе обов'язково, але ти будеш робити те, що робить сьогодні обезьянка. Обычно съемки клипа – это трудоемкий и затяжной процесс, но не в случае с Алохи. Вкусно, питательно, калорийно снимается клип на песню «Булочка с маком». Вот зачем? Вот просто беда какая-то. Хочу сказати нашим всім дівчатам, що можна їсти і треба їсти, щоб ми всі жили задоволені, розумієте? І ніяка булочка з маком не зіпсує нам сідниці. Ось дивись, як в мене все гарно. Тобто ти себе держиш в формі благодаря фізичним нагрузкам? Так, фізичні навантаження і ще я правильно харчуюся. Я віжу. Ну це тільки сьогодні задля кліпу. Що буде в кліпі? Чого ожидати? Мужчини, я так розумію, будуть близько підходити к екрану, і жони будуть витирати слюньки. А в мене сьогодні така родзиночка. Це мулатик, такий еротичний хлопчик. Говорять, що це буде еротичний блокбастер. Перший українськомовний еротичний блокбастер. Я так розумію, що на цій кроваті буде відбуватися якась феєрія. І булочку. І одну, і другу, і третю. Все показувала, все розказувала і співала. Все побачите. В українському шоу-бізнесі є ідеальна схема роботи. Трудиться сразу в нескольких проєктах. От Тетяна Воржева в Реалу ще успіває петь, але вже знімає сольний відеокліп. А ще, говорять, у нас мало зарабатують. А ще, кстати, всіх денег не заработаєш. Смотрю на тебя и ищу параллельно девочек из Real O. Что произошло? Произошло то, что должно было произойти. Я начинаю свою сольную карьеру. Девчонки в курсе. А ты что? А что я? Она что? Да ну такое. Ну, наверняка, ты ведь не сама начинаешь сольную карьеру. А моим наставником остается Наташа Могилевская. Концепт мой. Наташа, конечно, подсказывает, как лучше, чтобы сработало. Исчезай, не
спеша. Ну вот, а как ты пришла к Наташе, сказала: «Наташ, знаешь, я устала». Когда мы начинали наше сотрудничество, в принципе, мы это проговаривали. И мне было также всегда интересно и в группе поработать, то есть это тоже какая-то некая моя мечта. То есть этот опыт я уже прошла. Но на самом деле все очень красиво. Девочки меня поддерживают, и не только за, потому что это как бы тоже лишняя промо, только будет плюс группе. Идея клипа. Первый клип мы решили сделать красивым, более понятным. Фэшн, клип про новую генерацию людей. То есть я думаю, вы меня уже прочувствуете на 100%, что я из себя представляла все эти годы. Алло, Дим, привет, это я. Нет, не Ира Билык. Я Мила, да. В общем, у меня к тебе шикарные новости. Жди новые 3 клипа в ДК «Пример». Это Таня Воржева с Алохой и Биг Босс. Уверена, ты заценишь. Да не за что, всегда пожалуй. Все, Мики. Світлана Лобода продовжує свій масштабний тур, в межах якого вона виступила в Мінську. Білоруські журналісти, до речі, більше уваги присвячували не концерту співачки, а її прогулянці по місту та візиту до гіпермаркету. В ньому Світлана від душі накупила ковбаси та шоколади. Ми за прогулянками Лободи по магазинах не стежили, але на концерті у столиці Білорусі побували. Чим це шоу відрізнялось від київського, дізнаємось просто зараз. Лобода привезла своє грандіозне шоу до Мінська. 3000 глядачів перетворили концертний зал на шалену дискотеку. У нас був переншлаг, ми були дуже щасливі. Чувствовали, що люди такі розгоряченні, що їм дуже добре, що вони знають кожну пісню. Вони так зустрічали кожен трек з нового альбому, тепло. Співачка відповідала глядачам взаємністю. Погоджувалася і на селфі, і на дуети. Твої глаза. Разом зі Світланою публіку розважала так звана «Лобанда» – 4 музиканти та 2 пари танцівників. На клавішах у турі грає учасник гурту «The Raised», на гітарі відомий київський манекенник. А у костюмі робота Лободу зваблює зірка кліпу «Твої глаза». Дуже многие, как только вышел клип, многие в интернете говорят: «Зачем вы сделали мальчику глаза, испортили мальчика?» Но мы знали, что эта фишка рано или поздно сработает. И она сработала так, что по сей день все переворачивается. Я, конечно, офигел, очень сильно разволновался. Нателла мне дала кучу заданий. Назар, не грызть ногти больше, позагорать, посмотреть фильмы, такое-такое-такое, чтобы знать, как вести себя в кадре, на площадке, от какого образа отталкиваться. Розслабитися і стендемом Лобода Крапівіна музикантам взагалі не вдається. Під час туру артисти сплять по 2 години на добу. Буває, 4 утра нам пишуть сообщення, тут нужно то-то сделать. У Нателлы є така черта, як вона говорить: «Якщо ти переживеш мене, то ти станеш намного сильнее». І так воно і є. І кнутом, і пряниками іногда поощряю, іногда говорю, що здесь ви зробили так, от ви заслужили то-то. Но когда какие-то вещи делаются неправильно, либо они пытаются в самоволку там что-то придумать себе, то они получают чертей после концерта. Чудесные девушки, немножко бывают жестковатые, но мы же мужики, мы как бы терпим. Параллельно с концертами Лобода готовится до съемок видео на новый сингл «Случайно». Режиссером, який завжди виступить, Нателла Крапівіна. Он будет очень сильный, очень драматичный и очень красивый. Есть потрясающая идея, которую она придумала буквально пару дней назад. Трогательная, очень тонкая история, и мы ее так очень бережно подаем, потому что хитовых песен танцевальных у нас много в альбоме, но нам захотелось немножко после «Твоих глаз» середньотемповой истории. Песня «Случайная» увійшла до альбому «Аж два ло», релиз якого відбувся 23 березня. Тур на його підтримку продовжиться концертами у Європі та Америці. Кожен раз мене спрашивають: «З чого ви хочете далі?» Я кажу: «Далі я хочу тільки стадіони». Тверезість і культура – так розшифровується назва гурту «Тік». От бував я на корпоративних виступах Бронюка і компанії, і скажу вам відверто, там ані першим, ані другим навіть не пахне. Але на великому сольному концерті «Тіку» у столиці все було і тверезо, і культурно. Тим більше, що виступав гурт у супроводі хору і оркестру. Репортаж Юрія Третяка із цієї події далі у «Еван Ньюз».
И пока Дорн порос рыжим мхом на лице, из меня растут цветы. Весна все-таки. Пришел я так на работу, а меня послали на 3 буквы. А я не гордый. Я взял и пошел. Т и К. Творезисть и культура. Сегодня мы на концерте группы ТИК. Дорогая мама, ты можешь мной гордиться. Твой сын в партере в Палате Украины. 4-й ряд, 18-е место. Правда, концерт группы ТИК. Да. Успех ушел. Как Украина принимает группу ТИК? Слава богу, не дождутся, все хорошо. Небольшие корпоративчики на 6-8 человек тоже бывали. Оу, слушайте, ну пока рекорд только у Потапа, он выступал для шиншилл. А ты не лайкай, не лайкай. Так чьи ж все ж таки пирожины? По ситуации. Кожен Сережа кажется, моє. Хотя одноразово встречал меню Сережина пирожина. Группа ТИК выпускается теперь еще и на пластинках. Ну и что, что технология 1953 года. Зато стоит 650 гривен. Кстати, реально 650. Сколько? Не спугните. Похоже, сейчас будет первая продажа. По доброй ли воле пошел на этот концерт. Подкупило то, что это будет живой оркестр. Ты думаешь, как мы зал набили? По одному родственнику от участника оркестра и хора, и вот тебе, пожалуйста, sold out. Только от скрипки два ряда, да, я так понимаю? Мы сегодня постараемся найти человека, который танцует под эти песни трезвым. Как правильно под ТИК танцевать? Даже не знаю. Мы все песни знаем, поем, танцуем, подпеваем и балдеем. ТИК это клаб. И ой, не вообще супер. А вы трезвы? Ну да, мы завжди тверези. А вы? Все хорошо, ребята. Жена привела или по собственной воле? Жена. Держись, брат, там недолго. О, Бог, хоть не мыльная опера. Какая любимая песня, признавайтесь? Апрель. Пирожина. Замечательно, давай споем. Жителька. Микрорайону. Нашего. Жителька. Так. Дома сидит. Проверяю зошиты. Всегда мечтал это сделать. Начать хлопать первым. Это божественно. Как они ведутся, я не понимаю. Чи готові ви записати дуетну пісню з якимось дуже таким сучасним співаком, наприклад, Монатік? Ми заспівали з самим Олегом Вінником, так що, якщо буде щось цікаве, обов'язково запишемо. Зараз дуже популярний став колектив «Гриби». Спіли би з ними? Гриби. Я Воль. Вас дуже часто порівнюють із Дзідзю і називають головними конкурентами. Все вирішать вибори, коли ми разом підемо на президента, з якого люди проголосують, то і вигри. Ви справжнісінький учитель, це правда, за освітою? Двічі. Чому саме ви хочете навчати зараз сучасну молодь? Саме головне, що? Щоб було цікаво, доки людям цікаво. Сьогодні бачите, до останньої пісні залу ніхто не вийшов. Тільки я і то втоле. Та це ви вийшли? Це я був єдиний. Є. Я знайшов того, хто... Це він. І це всі новини на сьогодні. Нам час прощатися. Наступний тиждень обіцяє бути неймовірно насиченим. Тож не пропустіть свіжий випуск МВА-Ньюз. Побачимося наступної п'ятниці. А як буде українською пока? Бувайте. Бувайте!